На честь Дня перемоги кожен ветеран Дніпропетровська отримує подарунок. Волонтер Фонду оборони України Євгенія каже, вважає за честь привітати захисників та з кожним поспілкуватися особисто. Ветерани зустрічають Євгенію з радістю та неприхованим здивуванням. Колишній десантник Олексій Андрійович зізнається, кожного року отримує різні листівки, проте такого знаку уваги не очікував. Не знав я, звісно, я не знав. Я був, мене вдома не було, я тільки приїхав. У дівчини із собою список, в якому понад 2000 прізвищ героїв Великої Вітчизняної. Євгенія каже, інформацію про них збирали цьогоріч і дуже ретельно, аби нікого не оминути увагою. Геннадій Корбун і Ігор Коломойський вирішили поздравити всіх наших ветеранів, які проживають в місті Дніпропетровськ. У нас є список всіх, хто проживає в Дніпропетровську. Наша команда розділилась по районам, і от нас по двоє чоловік в кожному районі, ми от возимо просто по списку, не вибираємо, тому хочу, тому не хочу. Все они воевали, все защищали нашу родину, и все должны получить свой подарок. Мы дарим им такой мешочек сухпаёк. Здесь конфеты, сгущенка, консервы, сахар, гречка. Але не всіх ветеранів вдалося застати вдома. Були й такі, які не відчиняли двері через недовіру. Ті герої Великої Вітчизняної, які погодились спілкуватися, згадують війну зі смутком та сподіваються, що такого більше на рідній українській землі не повториться. Я був воєнним штурманом, літав, бомбив. Все кончилось. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.